Російська пропаганда поширює фейк, нібито під Бахмут відправили воювати ті угруповування, які становили загрозу для Офісу президента, щоб позбутися тих, хто може нашкодити владі. Зараз Бахмутський напрямок – один із найскладніших на фронті. Однак насправді немає жодних підстав стверджувати, що Офіс президента відправляє на цей напрямок тих, від кого хоче позбутися. Не Офіс президента, а військове командування приймає рішення про ротацію військових. На кожному напрямку Збройні сили України захищають Україну та повертають тимчасово окуповані території. Також в проросійських телеграм-каналах продовжують поширювати наратив, мовляв, влада давно могла б завершити війну мирними переговорами, однак продовжує наживатися на українцях. Мирні переговори, які пропонує Росія – це шлях до замороження війни, який Росія використає для нарощування сил. Ці повідомлення розпропаганди – це спроба налаштувати українців проти влади, яка нібито заради своїх інтересів веде кровопролитну війну. Також російська пропаганда поширює інформацію, нібито чиновники за донати на армію купують собі айфони та люксові авто. Однак, зазвичай, розпропаганда не наводить жодних доказів того, що кошти благодійних фондів були використані владою для купівлі особистих предметів розкоші. А діяльність кожного благодійного фонду можна перевірити. Фонди регулярно звітують, куди і в якому обсязі були витрачені кошти. Загалом, благодійний фонд можна перевірити за такими ознаками – за наявністю контактів, наявністю рахунків саме благодійного фонду, а не особистих карток, а ще можна скористатися сервісом YouControl, щоб перевірити, чи фонд взагалі зареєстрований як юридична особа, а ще перевірити репутацію засновників та директора. Ще Росія поширила фейк, нібито голова Національної поліції України закликав знищити дітей Донбасу, тому що вони вже 8,5 років не чули української мови. Голова Національної поліції Ігор Клименко не закликав знищувати українців на тимчасово окупованих територіях. Ось його пряма цитата. «Люди отруєні пропагандою Росії. Великі території, які вже 8,5 років не чули української, у яких виховувалась і пропагувалась ненависть до всього українського, до України. Тому головна проблема – це люди». Тобто його цитата про те, що з людьми треба буде багато працювати, щоб повернути їх в український порядок денний після років окупації їх свідомості пропагандою. Ще Росія поширює наратив, мовляв, Зеленський перетворює європейців на бідняків, адже через його політику у Європі вже почалася енергетична криза, вичерпалися запаси зброї, а ще країни переповнені українськими біженцями. У цих повідомленнях порушені причинно-наслідкові зв'язки. Не Україна призвела до дестабілізації світової економіки, а Росія, яка розпочала війну проти України. Саме через дії Росії весь світ спрямував свої зусилля на допомогу Україні, яка захищає не лише свою територію, а й усю Європу від прямої агресії Росії.